пильнувала. Рахуйте. Хлопці, через 2 години ми маємо ватру. Треба приготувати наші стіл. Що будемо робити? Що? Я не знаю. Як не знаєш? Треба щось зробити. Що зробити? Треба подумати. То думай. Правильно кажеш. Ну що, ви що, нічого не знаєте? Ви можете придумати? Думайте. Я не знаю. Не хочу думати. А чого? Як тяжко думати? Думай, я сказав. Що не думаю? Думай. Думай ти. Я не хочу. Думай. 2 години осталось. 2 години, що будемо робити? Нічого. Бігати. Добре, йдемо бігати. Бігати? Чому маємо бігати? А що маємо робити? Думай. Тобі. І що нам та бірка дасть? Нічого не дасть. Не переживай. Знаєш, що хватить, я виходжу. Я не буду це більше з вами робити. Йдемо побігаю. Побігали.